Генератор Техас. Курва, не йде, ну? На ключку. Подивилися, трошки тут чорної сажі є. Видно, тут сажа. І звідси теж сажа. Зараз будемо скривати. Попит є. Реклама Техаса. Пластиліновий підшипник. Соль, пластилін 3. Навіть не 4. Терло, щось або горіло. Не відкручується, курва. Зняли. Тертя було, бля, але підшипник. Все, що лишилося з підшипника, да? І чорне, бля, тут щось воно горіло, бля. Видно, що воно щось горіло. Може воно щось таке чорне, бля. Ну, десь як тут було побито, то взагалі. Статор, бля, статор весь якийсь, бля, теж. Пана Міжуткова точно мені. Треба продзвонити. Ось двоє чорного. Ну, терли його. Весь терж в нього. Ну, що поплавили ті, так? Збило та ніби на бік. Ну, коротше, ти через підшипник. Дзвоню йому Джеки. Має показувати. Десь 25-30 Ом. Пробити. Не то крутило. Але чи він того зремонтує? Бачите? То, що воно тут ті позагинало, бачите? То байк, це нічого. Вирівняє. Головне, щоб не терло до того. Тут обмоток нема. Ну, але тут, бачите, де є. Таке є, воно могло прорізати дроти. Одразу тут, бачите, загнуло, тут залізло. Не Він вирішує бачу. точно, так? Він має тут дзвонитися. Це пробити десь. Розрив, так? Цих двох, типу, має прозвонитися. Не той. А, тут 35 на якорі. Ні, то в принципі нормально. Так, 2,5 до 3. Так, ні, дзвониться нормально. Дзвониться нормально, то якорь потім з якорем. Якорь має мати десь 30, 25, 30, 35. Так, і 12 вольт. 12 вольт теж добре. Добре. Ще яку. Не видно з того боку нічого. Ні, статор має бути добре. Я теж думаю, що має бути. Може ще повезло їм. Не давало через те, що черкало. Угу. Як і статор терти, напевно. Як ти дзвониш? А, просто була тут окремо, так? Значить, якір теж дзвониться добре. 33. Виїмісь. Чепник. І підшипник. Повезло.
СКФ. Хороший. Франція. Ставимо сюди. Трошки підберемо. Тут була тріщинка. Затирала мене.